Шановні театрали, наші учасники обласного етапу Всеукраїнського фестивалю дитячої та юнацької творчості «Чисті роси», номінація «Театральне мистецтво», «Маски Мельпомени». Дозвольте привітати всіх вас з чудовими виступами, висловити своє захоплення всім керівникам-режисерам, кожному учаснику-актору, щиро вражений, як і всі члени журі, вашими талантами, вашим ентузіазмом, відданістю саме театральному мистецтву. Хочеться подякувати всім вам за те, що кожна робота, яка була представлена на конкурс, була унікальною, такою неповторною. Більшість з вас продемонстрували достатньо високий рівень акторської майстерності. Багато робіт мали оригінальний режисерський задум. І найголовніше, всі ваші вистави, вони були пронизані такою щирістю, емоційністю і глибоким розумінням саме театрального мистецтва. Особливо хотілося б відзначити такі моменти. Творчий підхід до постановки вистав. Режисери та актори от не просто відтворювали текст п'єс, але й вносили свої оригінальні ідеї та знахідки. Різноманіття репертуару. На конкурсі були представлені вистави за казками, оповіданнями, п'єсами, іншими творами різних авторів. І це свідчить про широкий діапазон інтересів юних акторів і вас, шановні керівники. Але все-таки з побажань хотілося б сказати або попросити всіх вас більше приділяти уваги сучасним авторам. Це допоможе і вашим колективам йти в ногу з часом, зробити вистави більш актуальними, можливо, більш цікавими для глядача. Також запрошую всіх вас активно шукати новий репертуар. От не бійтеся експериментувати з жанрами, з формами. Шукайте твори, які відповідають віковим і психологічним особливостям ваших вихованців. Також можливо більше налагодити співпраці з іншими театральними колективами, обмінюватися досвідом, ідеями. Але все ж таки з більшого позитиву, який ми отримали від перегляду ваших робіт, я хочу сказати, що всі ми повірили у ваш талант і переконалися, що ви зможете досягнути успіхів у театральному мистецтві. І це ви зможете побачити в результатах конкурсу. Бережіть себе та Україну. Чекаємо нових.